Тим часом соціологія дозволяє зафіксувати не тільки лідерів загальнонаціональних рейтингів, але й рівень підтримки кандидатів у регіонах. Які дані є на сьогодні? Давайте подивимось. На південному сході України, зокрема у Донецькій та Луганській областях, виборці симпатизують найбільше Юрію Бойку. Такі дані наводить соціологічна компанія «Сітаргет». Якби вибори відбулись найближчої неділі, представника опозиційної платформи «За життя» підтримали би більше третини виборців Донецької області. Серед тих, хто визначився і буде голосувати. На другому місці – Володимир Зеленський. Його підтримка на рівні майже 28%. Третє місце посів би чинний президент Петро Порошенко. Його обрали 15% опитаних. На четвертому місці – Юлія Тимошенко, результат майже 6%. П'ятий – Анатолій Гриценко. За нього 4,5% виборців. Дещо інші результати у місті Маріуполі. Лідер також Юрій Бойко. Перше місце йому віддали майже 33% опитаних. Другий в рейтингу – Володимир Зеленський – 16%. Третє місце – Олега Ляшка – 9%. Четвертою йде Юлія Тимошенко. Її результат – 7%. Останній у топ-5 кандидатів в Маріуполі, згідно з даними «Сітаргет» – Анатолій Гриценко – 6%. А ось які результати показало й опитування у Луганській області. Перше місце – Юрій Бойко. Майже половина з тих, хто визначився і піде на вибори, підтримала б його кандидатуру. Другий – Володимир Зеленський. Майже 26%. Третя – Юлія Тимошенко. У неї підтримка 7% опитаних. Далі – чинний президент Петро Порошенко. Його результат – 5%. А от на п'ятому місці в опитуванні – Олег Ляшко. За нього в Луганській області теж майже 5% опитаних.